припинення війни – головна умова відродження економіки та нормального життя громадян, переконаний народний депутат Олександр Вілку. Він зустрівся з жителями прифронтової Авдіївки і працівниками Авдіївського коксохімзаводу. Люди кажуть, що підтримують мирні ініціативи Вілкула та опозиційного блоку. Вілкул к нам приїжджає не перший раз. Він зі своїм фондом привозив нам продукти, медикаменти. Помогали нам також і інші фонди, і волонтери. Но целенаправленно можно решить вопрос только на уровне государства. Поэтому мы поддерживаем те политические силы, которые за мир, за восстановление экономики, за восстановление Донбасса. З 2014 року Авдіївку і завод багаторазово обстрілювали. Загинули 12 співробітників і ще 50 дістали поранення. 15 разів підприємство зупиняло роботу. Велика кількість жителів Авдіївки були змушені покинути рідне місто. Вілкул підкреслив, що мир потрібен всій країні, але в першу чергу його прагнуть ті, хто живе поруч з війною. Ось тут за забором проходить лінія фронту. Завод працює. Но люди хотят мира, они устали от войны. И люди отлично понимают, что только наш мирный план является реалистичным и способен быстро закончить войну. А для восстановления Донбасса мы создадим инвестиционные условия, чтобы сюда пришли деньги. И будет создан международный клуб доноров. Уже крупнейшие доноры готовы финансировать серьезные проекты, но не могут выделить деньги, потому что мира нет. Восстановление мира, восстановление экономики – это то, что необходимо и Авдіївці, и всей нашей стране. Вілкул зазначив, що опозиційний блок – єдина політична сила, яка системно виступає за відновлення миру і має реальний план швидкого припинення війни. Опозиціонер захищає права переселенців і людей, що живуть в зоні конфлікту. До Верховної Ради він разом з колегами подав понад 20 відповідних законопроєктів та вимагає їх прийняття.